Виноробство – давня галузь господарства, якою на Закарпатті займалися спокон віків. Пан Федір вирощує виноград вже кілька років і вже встиг вивчити всі тонкощі справи. Я вважаю себе одним із самих молодих у Закарпатті виноградарів і виноробів. П'ятий рік я вже займаюся іменно сажу винограду різного, різний. Є у мене виноград, виноград і столові сорта, і є технічні сорта, які я використовую для вина, для виноробства. Деякі сорти винограду особливо добре приживаються в наших умовах, розповідає чоловік. Я закупив такі сорта, як Черсигі, закупив такі сорта, як Неро, потім Ліанка, є у мене Трамінер і Кабарне. Оце такі основні. А да, ще є дуже хороший сорт, який іменно любить цю місцевість, то є мускат пелешкей. Кожен сорт винограду має свої особливості та призначення. Відрізняють як плоди, так і спосіб догляду за насадженнями. Всі столові сорта, вони, як зазвичай, вони йдуть крупні. Вони йдуть крупні, вони йдуть м'ясисті. Якщо брати іменно технічні сорта для вина, для виноділі, вони всі йдуть мелкі, вони йдуть, якби, найбільше соковиті. Видно навіть їх і виход, наприклад, столового сорта. Якщо робити вино столового сорта, він дуже м'ясистий, немає стільки виходу, як у технічного. Урожай винограду цього року видався значно кращим, ніж минулого, розповідає чоловік. Окремі сорти особливо порадували господаря не тільки родючістю, а й якістю. Винограду треба сонце. Дуже багато сонця. В цьому році, я вважаю, намного ліпше, ніж у прошлому році, тому що виноград набирає сахарність, не було стільки дощів. У мене Неро у прошлому році є такий сорт вина, то дуже прекрасний, чорний італійський сорт. Він вважається якби гібридом, він може бути і столовим, і технічним, але в нього цього року була сахарність 24. Я сам удивився, я провіряв. Справу виноградарства і виноробства необхідно підтримувати на Закарпатті, адже це наші традиції, а закарпатське вино славиться далеко поза межами області та навіть країни.